У прямому ефірі програма «Особливе» про особливі події в Україні та світі. Мої вітання. Сьогодні, 11 січня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як святий, політичний, церковний та освітній діяч Петро Могила, поет Осип Федькович, письменник, сатирик Лесь Мартович, фольклорист Степан Ніс, поет-шестидесятник Борис Нечорда, неодноразова чемпіонка світу з художньої гімнастики Ірина Дерюгіна. А в календарі ООН сьогодні Всесвітній день. Дякую. Планета продовжує потерпати від негоди. Сполучені Штати Америки, зокрема, накрило потужними зливами. Аж в Штатах Невада і Каліфорнія знеструмлено 600 тисяч будинків. А Україна продовжує боротьбу із засиллям снігу. При цьому Житомирщина входить у п'ятірку областей з критичним рівнем аварійності на автошляхах. Із Тернопільською, Хмельницькою, Рівненською та Кіровоградською областями. І ще про особливі інформаційні віхи у житті України і світу. За офіційними даними Міністерства оборони, торік в АТО загинули 211 військовослужбовців Збройних сил України. 58 померли від хвороб, а 63 закінчили життя самогубством. На фронтовому Донбасі проросійські збройні загони продовжували грубо порушувати режим тиші, застосовуючи заборонену зброю. У Києво-Печерській лаврі пройшов благодійний фестиваль колядок «Різдвяний передзвін». У Сполучених Штатах Америки президент Барак Обама, завершуючи свій термін правління, виступив з прощальною промовою, а 21-річного вбивцю 9 віруючих засудили до смертної кари. Міністерство закордонних справ Канади очолила українка за походженням Христя Фріланд. А вже завтра планета відзначить 110-ту річницю від дня народження нашого земляка, засновника практичної космонавтики Сергія Корольова. Головна подія сьогодні на Житомирщині – відкриття в обласній клінічній лікарні нового комунального комп'ютерного томографа. На Житомирщині справжня зима зі снігом і морозами. Працівники комунального господарства Житомирської міської ради запевняють, що силами комунальних підприємств міста і приватних структур розчищають від снігу зупинки громадського транспорту та вулиці міста. Наші журналісти безпосередньо перевірили райони міста, аби пересвідчитись, чи належним чином здійснюється прибирання снігу. Яку ж оцінку комунальникам за роботу дають житомиряни, знає Олена Кучмій. На площі Перемоги сніг ніби й прибирали, та недостатньо. Сипуче місцево тягнеться за ногами, рухатися важко, особливо літнім людям. Більшість пересувається трамваєм та тролейбусами. Кучугури снігу всюди, важче – легковикам. Ближче до краю доріг їх заносить сніг. Виїжджені лише колії центральних вулиць. На перехресті вулиць Михайла Грушевського та Небесної Сотні місцями лежить сніг прямо на проїжджій частині. Тут рух транспорту дещо обмежений. Люди кажуть, снігу не так вже й багато, а впоратися комунальникам не під силу. Хоча з одної сторони зрозуміти можна, людей святкують. Дороги треба чистити, нема часу. В районі Курбутівки біля зупинок громадського транспорту взагалі сніг не чищений. Аби рушити з місця, маршрутки певний час буксують, а тоді вже виїжджають на проїжджу частину. Якщо в центрі міста прибирання снігу комунальниками житомиряни оцінили 5 балів за 12-бальною шкалою, то в районі Курбутівки прибирання оцінили на 2 або взагалі відмовилися оцінювати. Очистительну техніку треба, навіть цю маленьку тротуар, допустимо, чистити, щоб він так отуди змів трошки. Незручно. Так, ніяку оцінку не дамо. Дуже погано. Тому що що це убирання снігу? Нігде ж ні одна вулиця не убрана, може центральна, а так абсолютно вулиці не убрані. Понамерзало трохи на дорозі. Трошки важко їздити легковими машинами. На даній території в Житомирі, мабуть, дам 2 або 1 через те, що ми самі з Рівненщини, і порівняти Житомир і Рівне, то дуже велика різниця. У нас дуже класно все прибрано, і в маленьких, великих містечках все дуже набагато зручніше і краще виглядає, ніж тут. За годину екскурсійної поїздки вулицями Житомира наша знімальна група побачила аж 2 одиниці снігоприбиральної техніки. Вони чистили та вивозили сніг з Майдану Соборного. Олена Кучмій, Олександр Данилюк, новини Житомирщини. І впродовж актуальної теми боротьби з негодою. Житомирський міськвиконком закликав житомирян приносити теплий одяг та їжу для безхатченків у притулок за адресою провулок 1-й, подромний 15А. Нині там більше 40 бездомних осіб.
Із нагоди новорічних та різдвяних свят при підтримці американського та громського міжнародних благодійних фондів «Чиріклі» три сім'ї переселенців з Донецька отримали в подарунок побутову техніку – дві пральні машини, автомат та холодильник. Репортаж нашої знімальної групи. На сьогодні в області проживає понад 5 тисяч тимчасово переміщених людей із зони бойових дій із Донецької та Луганської областей. Тому будь-яка підтримка на рівні державних або благодійних організацій є надзвичайно важливою для цих родин, які через війну залишилися без житла і побутових вигод. Ой, проживаємо так, і там в Житомирі, і тут у племянникам, на погоні так перебуваємося, як то. Надо як-то жити, перебиватися на хачі. Потрабатуваємо, в магазині потрабатуваємо. На біля ринка, на 723-я ручку. А що робити? Помочі ніякої немає, нема нічого. В услові труда теж нема нічого. Я з Донецька, у мене двоє діток, вот, мать-одиночка. Нуждалась в помощі і спасибо всім огромне за цю помощь. Ромські громадські організації Житомирщини тісно співпрацюють із багатьма міжнародними благодійними фондами. За 2015-2016 роки було надано ними допомогу переселенцям одягом, взуттям, побутовою технікою та медикаментами на суму понад 1,5 мільйона гривень. Ми підтримуємо і ініціативу таких благодійних фондів. Звісно, дуже сильно. Є дуже велике бажання, що все-таки наша країна і наше руководство заработало, і непосредственно Міністерство соціальної політики, і щоб як-то повернулись лицом к временним переселенцям, тому що ми всі ходимо під Богом. Неізвісно, хто з нас, не дай Господь, може бути в такому положенні, як зараз в Донецькій, Луганській області временні переселенці. І я би дуже просила би всіх жителів Житомира, Житомирської області протягувати руку допомоги і допомагати чим хто може. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький, новини Житомирщини. Столиця України теж бореться з наслідками негоди. Кияни в останні два роки вже забули, що таке транспортні колапси через снігопади. А мер Києва Віталій Кличко особисто перевіряє роботу комунальних служб ночами і вимагає ефективної роботи. Тому Київ зі стихією справляється. Столиця України теж бореться з наслідками негоди. Кияни в останні два роки вже забули, що таке транспортні колапси через снігопади. А мер Києва Віталій Кличко особисто перевіряє роботу комунальних служб ночами і вимагає ефективної роботи. Тому Київ зі стихією справляється. Доброї ночі. Доброї ночі. Віталій Кличко, розбудив вас? 3 години ночі дзвінок мера Києва до комунальників, що відповідають за стан доріг в місті після рясного снігопаду. Іноді не найприємніший момент у житті. Сергій Васильович, добрий день. Скільки у вас техніки зараз в роботі? Я не бачу її. До ночі основні магістралі столиці вже були практично вільні від снігових заметів. Настала черга невеликих вулиць, міжквартальних проїздів, узбіччя зупинок громадського транспорту, пішохідних переходів. Робота триває цілодобово, і мер вирішив перевірити, наскільки ефективно вона відбувається. Зрозуміло, що зараз це стихія. Велика стихія, ми бачимо по іншим регіонам України, наскільки великі проблеми. Робимо все для того, щоб столиця працювала ефективно. Співробітники «Київавтодору» залучають до процесу очищення доріг понад 270 одиниць снігоприбиральної техніки. Крім того, працюють бригади, що вручну розчищають зупинки громадського транспорту, підходи до підземних і наземних пішохідних переходів. Також, за словами Кличка, добре допомагає та техніка, яка була придбана і яку Києву подарували німецькі друзі минулого року. Доброї ночі, хлопці! Доброї ночі, я тебе попалював! Як справи? Нормально. Все нормально? Не спавши, як... Це уночі. Ну а що, ну таке, бачиш, яке ліко. Комунальники забезпечені достатньою кількістю посипальних і паливно-мастильних матеріалів для подолання наслідків негоди. Комунальний громадський транспорт столиці, попри складні погодні умови, працює за графіком і на всіх маршрутах. Нічна інспекція триває. За словами мера, нічний час найзручніший для прибирання міських вулиць. І жодна одиниця техніки не повинна простоювати ні хвилини. Це робоче? Робоче. Це робоче? Робоче. Скільки вони будуть чекати? Ні, ми зараз усі виїжджаємо. Скільки? Через скільки? Ось секунда ми в'їхали.
Кличко виїхав на нічну перевірку без попередження. І проблеми, які виявив під час інспекції, вже на ранковій нараді з керівниками комунальних служб доручив оперативно усунути. Щоб до вівторка, коли почнеться робочий тиждень, столиця повернулася до звичного життя. Зараз ми зібрали всі сили для того, щоб впоратись з цими викликами, які на сьогоднішній день є. І можу сказати, що вже вівторок, коли почнеться нормальний робочий день, місто Київ приступить до нормального життя. Тобто всі дороги будуть і тротуари будуть прибрані. Хлопці, дякую. Все, щасливо. Все, на зв'язку. Інші події. І про події на Житомирщині. Голова обласної ради Володимир Ширма дає сьогодні прес-конференцію з наслідками свого перебування на цій посаді упродовж перших 100 днів. І ще про особливі події на Житомирщині. За перші новорічні дні в області внаслідок пожеж загинули вже 11 осіб. 14 січня в Житомирі на вулиці Михайлівській пройде фотовернісаж, учасниками якого зможуть стати усі бажаючі. А на завершення програми «Народні прикмети» 11 січня церква вшановує пам'ять 14 тисяч віфлеємських немовлят, убитих за Біблією за наказом царя Ірода. В давнину цього дня було прийнято ввечері відпочивати на печі та лежанці, розповідати дітям казки і загадувати загадки, а молодь проводила час на посаденьках. Наші пращури стежили за вітром і хмарами. Якщо вітер дув з півночі, а небо при цьому було безхмарним, то очікували морозу. Це була передача «Особлива» про особливі події та факти. Я бажаю вам лише гарної погоди, приємних новин та цікавих подій у житті. На все добре!